Доброго дня всім! Ще 2 дні тому ми з вами гуляли в моєму садочку, коли почав падати перший сніжок. Я показувала вам свої рослинки, які ще гарно прикрашали квітник. А сьогодні вже ось такий пейзаж. У нас -1. Сніг вчора налетів і так і лежить. На ставочку вже ось лід, який трішки пробила ось тут, щоб для рибки. У нас там рибка живе, щоб дихала. Пройдемося трішки засніженим садочком. Також цікаво, як сніг прикрив кущики. Ось тут лавровишня. Як сніг її прикрив, і він такий тяжкий. Бачите, аж гілочки схилилися. Барбариси так і не встигли скинути листячко деякі, так і лишаються. Під снігом теж вони дуже гарні. Покажу вам коротенько тільки свій квітничок, як виглядає під снігом. Тому що розказувати і показувати рослинки нема вже сенсу. Вони вже всі вкрилися снігом. Міскантус. Ось так все засніжило. А подивіться, як цікаво альпійська гірка. Ніби камінчики такі теплі, тут зовсім розтав сніжок. Бачите? Дуже гарно, коли зима, сніг лежить і такий бересклет зеленіє. Ну що ж, така була прогуляночка. Гейхерки мої також покриті снігом. Ось так все йде в зиму. Я вже змерзла трішки. Буду йти грітися. Дякую вам за увагу і до нових відео, зустрічей!